Що робити, коли ви чи ваше майно постраждало від негоди? Як компенсувати збитки? Про це будемо говорити з адвокатом Богданом Ткачуком. Вітаю. Добрий вечір, пані. Негода, звісно, серйозний чинник, але, однак, навряд чи на природу можна подати до суду і у природи відсудити шкоду, збитки завдані. Як діяти людині, коли її здоров'я чи її майно постраждало від негоди? І що за чим робити, з чого починати? З чого починати? Дякую, пані Алло, за запитання. Взагалі, законодавством України передбачено, є окремий закон, закон про благоустрій населених пунктів, який передбачає, що є певні підприємства, установи, організації, які відповідають за благоустрій певних ділянок. Нехай то буде зупинка громадського транспорту, чи це частина якогось тротуару, пішохідна доріжка, парк, сквер і так далі. Відповідно, за кожною частинкою нашого міста, як і будь-якого міста в Україні, закріплений певний балансоутримувач, називаємо його так. Відповідно, якщо особа, якщо через негоду, так як ожили сьогодні маємо, особа впала, не дай Бог, травмувалася, отримала якусь травму, чи розбила свій телефон і отримала травму, перше, що для неї необхідно зробити, це зафіксувати факт. Тобто, факт падіння потрібно прив'язати, власне, до певного місця. Зафіксувати це можна в першу чергу. Необхідно знайти очевидців, які були поруч, записати їхні номери мобільних телефонів, для того, щоб в подальшому вони могли підтвердити ті чи інші факти або скласти певний акт. Важливо в подальшому зафіксувати зазначене падіння і стан дорожнього покриття на камеру власного мобільного телефону або попросити тих самих людей, номер телефону мобільного, про яких я говорив попередньо. Фіксувати бажано це все на відео, можливо, навіть з прив'язкою до місцевості, тобто не знімати, власне, виключно дорожнє покриття, а зняти і захопивши в кадр певну адресну прив'язку, тобто номер будинку чи вивіску магазину. І відповідно, ну і знову ж таки обов'язково зафіксувати сам стан дорожнього покриття. Відповідно, якщо на цьому дорожньому покритті не буде слідів того, що певне підприємство, установа або організація вживала заходи щодо усунення обледеніння, відповідно, можна переходити там до наступного етапу. У випадку заподіяння шкоди здоров'ю необхідно звернутися, викликати швидку. Відповідно, швидка зафіксує сам момент падіння, коли впали, де впали, внаслідок чого впали. В подальшому, після отримання відповідної медичної допомоги, необхідно звернутися, людині необхідно визначити, хто ж балансоутримувач тієї локації, на якій сталося падіння, хто не виконав свої обов'язки по благоустрою зазначеної земельної ділянки. Звертатися слід до Хмельницької міської ради, оскільки закон України про благоустрій населених пунктів покладає саме на органи місцевого самоврядування обов'язок по благоустрою населених пунктів. Відповідно, зазначивши певний об'єкт, чи то зупинка, чи то частина тротуару, зазначивши в відповідній заяві до органу місцевого самоврядування цей об'єкт, міська рада, орган місцевого самоврядування надасть відповідь, хто ж є балансоутримувачем. Це може бути як комунальне підприємство, в Хмельницькому, до прикладу, створене спеціальне комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста Хмельницького. Відповідно, орган місцевого самоврядування надасть вам інформацію щодо того підприємства, установи, організації, яка зобов'язана слідкувати за благоустроєм. В подальшому, зафіксувавши сам факт падіння, зафіксувавши шкоду, умовно зібрався всі чеки з лікування, необхідно звернутися з претензією до цієї установи або організації. Відповідно, якщо у відповідь на вказану претензію вам позитивно, скажімо так, і розглянуть, скажуть, так, наша провина, ми готові відшкодувати шкоду, це дуже добре. У випадку, якщо ж такого не буде, якщо підприємство займе позицію, що вони вживали всіх заходів для того, щоб посунути обледеніння чи прибрати сніг, що нібито вони не обачають своєї вини, в такому випадку, ну, це вже дорога до суду, оскільки це спір про відшкодування шкоди. Хочу дещо уточнити. Ви сказали, що треба визначити балансоутримувача. Посадовець міської ради нашим кореспондентам сказав, що певна кількість зупинок у нас в місті за їх станом під час негоди відповідають власники тих торгових точок, кіосків, які там розташовані. Ну, якщо вже говорити так, як воно буває в житті, проїхала снігоочисна техніка, нагорнула купу снігу, а людина з лопатою, вона не зможе відразу почистити. Коли, не дай Бог,
Боже, сталося лихо, якесь хтось впав і зазнав шкоди якоїсь своєму здоров'ю. Чи є ця обставина, от її зафіксувати, що вони не встигли просто прибрати то все? Закон не передбачає, встигли чи не встигли. Закон встановлює позитивний обов'язок для підприємства, установи, організації слідкувати за належним станом, за належним благоустрієм тієї чи іншої ділянки. Uh-huh. Відповідно, для того, щоб в майбутньому попередити претензії, судові позови і інші негативні наслідки, якщо проїхав грейдер, треба брати лопату і йти відкидати, оскільки є позитивний обов'язок отримувати в належному стані зазначену територію. Чи обов'язково викликати правоохоронців? Правоохоронців не обов'язково. Можна викликати, але не обов'язково. Обов'язку такого немає. Необхідно просто належним чином зафіксувати факт падіння. Тепер будемо говорити про майно, так, яке може бути пошкодженим під час негоди. Це може бути пошкоджений, скажімо, автомобіль, який стояв на стоянці чи десь ще. Тут та сама відповідальність, але фіксувати так само, кого тут поліцію треба викликати? Тут поліцію в будь-якому випадку необхідно викликати, оскільки це вже буде вважатися дорожньо-транспортною пригодою і належним чином зафіксована дорожньо-транспортна пригода відбувається саме за участю патрульних поліцейських, які виїжджають на місце, з'ясовують обставини самої події і відображаються в відповідному протоколі. Якщо, на думку поліцейських, обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди сталися саме внаслідок неналежного утримання дорожнього покриття, відповідно зазначені обставини можуть стати підставою в подальшому для звернення до суду з позовом про відшкодування шкоди з відповідальної особи, як з відповідальної установи, яка відповідає за стан доріг чи то в місті, чи то за містом. Якщо це приватна територія, на приватній території росло дерево, і воно з якихось причин впало, ну, певно, що однією з причин була негода, сильний вітер чи ще щось, тут уже буде відповідати власник того подвір'я? Власник того подвір'я, якщо все ж таки це відбулося на території подвір'я якогось загального будинку, знову ж таки звертаємося до комунального підприємства по благоустрою міста Хмельницького. В судовій практиці, на практиці були такі справи в дійсності, що після негоди це було не пов'язано з снігом, однак це було пов'язано з буревієм, і по вулиці Сковороди дерево впало на автомобіль. Відповідно, було встановлено, що зазначене дерево перебувало в аварійному стані, однак комунальними службами не було вжито заходів щодо його видалення. В зв'язку з тим, що негода його пошкодила, воно все ж таки впало на дерево, в судовому порядку ми стягували заподіяну шкоду.